Участь у змаганнях бере 40 людей. 4 команди по 10 учасників. Тут представники 4 районів міста. Від центрального району – команда «Пірати», Заводського – «Позитив», Корабельного – «Ловкачі», Інгульського – «Веселі друзі». Сергій Бондаренко, директор міського територіального центру соціального обслуговування, говорить, учасники змагань – це слухачі Миколаївського університету 3-го віку. Приймають участь у нас пенсіонери міста Миколаєва. Це ветерани праці, діти війни, їх возраст від 60 до 80 років. І вони повні ентузіазму, повні того спортивного задору. Почали з розминки. Розпочались змагання. Світлана Очереднюк з команди ловкачів Корабельного району говорить, найскладнішим для неї було влучити м'ячем в кільце. Все-таки залежить і рост, і всякі фактори. Все-таки залежить від зросту і від інших чинників. Можна тренуватися, і, як говориться, все буде виходити вдома, а на стадіоні – це зовсім інша справа. Марія Купрасова – учасниця команди «Пірати». Говорить, навіть без попередньої підготовки вправи виконувати було нескладно. Ми без тренування тут. Я навіть одне очко отримала. І наша команда перша виграла. У першому змаганні, у другому. Так що ми попереду – «Пірати». Валентина Волохова разом з колежанками прийшли підтримати команду «Веселі друзі» від Інгульського району. Ми веселі, ми спортивні, ми рекорди маємо дивні. Звикли ми перемагати. Завжди цілий достигати. За ходом змагань стежить головний суддя Андрій Сочинський. Він підбирав і естафети для учасників. Кожну команду окремо оцінюють ще 4 суддів. Бали зараховують за якісно виконані вправи. 10 вправ з урахуванням вікової категорії людей, щоб не було там скоростних таких, а чисто на гнучкість і координацію рухів. Перша була зібрати кульки, як найбільш кількість. Тоді пронести тенісний м'ячик на бадмінтонній ракетці. Зараз влучність йде, хокей, це палкою гімнастичною провести м'ячик. І заключна вправа у нас буде пролізти через кільце. Переможне місце посіла команда «Пірати» з центрального району. Друге місце – у команди «Веселі друзі» з Інгульського району. Третє місце – у команди «Позитив» Заводського району. Четверте місце посіла команда ловкачів з Корабельного району. Учасників нагородили кубками та дипломами. Вікторія Андрушків, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.